Мої вітання на Сумському обласному телепередача «Світогляд». Програма про те, що стосується кожного з нас. І сьогодні ми на святкуванні Днів Європи. Мене звуть Христина Бондаренко, і я вас запрошую приєднатися. Сьогодні у програмі «Дні Європи у Сумах» святкуємо разом. Праця зустрілися з мімами, і багато у нас є міми, а також ще це берети, і тому ми вибирали саме ці образи. Чим багаті, тим і раді, або частування по-європейськи. Ми представляємо кухню Італії. Наприклад, у нас є піца, у нас є десерти Італії. Майбутнє України та Європи. Прогнози від сумчан. Європа – це не тільки якась атрибутика, Європа – це не тільки відсутствие формату, Європа – це в першу чергу уваження к себе. Святкуємо, згадуємо та аналізуємо День Європи разом у телепередачі «Світогляд». Третя субота травня. Традиційно із європейським присмаком. Україна святкує День Європи. Почалося ж усе ще півстоліття тому із декларації Роберта Шумана, який закликав європейські країни об'єднатися. День Європи – це день спільних цінностей, спільної історії усіх націй континенту. Цього року урочисті святкування припали на 16 травня. Та у Сумах усе почалося значно раніше. Стартують із ярмарку хендмейду. І для дому речі потрібні, і для очей втіха. В арсеналі майстринь лише й найкраще. Кажуть, у такий спосіб хочуть підняти сумчанам настрій. Представлені хендмейд, все зроблено нашими руками. Спочатку було хобі для себе, а потім це стало для всіх інших. Спеціально для Дня Європи я робила такі блокноти, екобуки. Вот. С ароматными страницами состаренными. Ну, а так, в принципе, у меня весь материал был уже как бы заранее сделанный. Я делаю работу своими руками, это как бы хобби, это мое увлечение. Сама люблю по себе рисовать. І мене привлекає от ручна робота. Зацікавлених поглядів немало. Та й дивуватися є чому, бо ж пройти повз красивого та натурального важкувато. Сподобалася людська мастерність. Я спокійно не можу проходити мимо. Я завжди зупиняюся і любуюсь. Тому що це наскільки і картинки, от ці, декупаж, це радує глаз. Та не ярмарком єдиним. На святкуванні Днів Європи місце знайшлося і серйозним темам. Як отримати європейську освіту та відкрити візу студентам сумських вишів, розказує генеральний консул Польщі в Україні Станіслав Лукасік. Зазначає, сумських студентів у польських вишах чекають. Утім, радить не затягувати з поданням документів на візи, бо ж інакше труднощів не уникнути. Основанням для получення візи є получення з польського вуза документа, що чоловік прийнят в польський вуз. І вже на наступний день не важливо, що польський этот студенческий год начинается в октябре. Не ждите октября и сентября, тогда не успеете. Суми європейські. У місті у самому розпалі. Дні Європи. Тамтешні традиції, колорит, смаколики. Розваг тут на будь-який смак і вік. Краще приєднаємось. Субота. Урочисте відкриття. Звучить гімн України. Більше. Колоритні євроклубівці, пізнавальні намети, європейські заклики. На Дні Європи – це дуже чудове свято, адже свято настрою, це свято емоцій. Всі діти, які зараз тут зібралися, це найактивніші учасники Євроклубу, ті, які від самого початку до останнього дня готувалися до цього свята. Вони вклали дуже багато зусиль, це дуже символічне свято, адже ми вирощуємо тих дітей, які стануть не тільки майбутніми українцями, але й майбутніми європейцями. І саме від нас залежить, яку інформацію ми до них донесемо. І ми намагаємося робити все, щоб вони були гідними цього звання. Про європейські вояжі та прагнення розповідають сумчани. Я вже завітала до Польщі по минулому році. Вони насправді дуже щирі, вони завжди готові нас прийняти і
Мене здивувало те, що вони відносяться до українців як до своїх рідних сестер та братів. То Європа – це те, к чому ми повинні стремитися. Це будущее всієї України. Ви представляєте сьогодні країну Данію, країну досить яка далеко від нас, територіально розміщена. Тим не менше, які, скажімо так, стрижневі камені Данії, ну що найголовніше ви виокремили у цій країні? Мене дуже захопило те, що вони, у них немає небоскребів. У них взагалі будівлі – це максимум 6 поверхів і все. Тобто це країна, яка любить свою культуру, і вона ось таким і бере цією особливістю. У нас тяжкий час для людей – це така можливість просто усміхнутися, просто зустріти якихось нових людей і відкрити щось нове для себе. Вони вчили традиції, побут та вбиралися у народні шати. На святі школярі із європейським колоритом. У кожного своя країна. Сьогодні ми представляємо Данію. В Данії жив найвідоміший писатель – це Ганс Крістіан Андерсен. Я в дитинстві читала ці книжки, мені мама читала. І я навіть не знала, що це він жив в Данії. І я знала це, і я дуже зраділа, бо ми представляємо Данію, і це, можна сказати, мій улюбленіший якби писатель. Француженське насілля, красний плед, красний шарф і таку, як почельняшку. Ну, мы решили тоже так одеться. Потом флаг, ну, во флаге есть цвета синий, белый и красный. Обычно, ну, как на сладкое круассане не кушают. Наша общая идея, так как Франция ассоциируется с мимами, и много у нас есть мимы, а также еще это береты, и поэтому мы выбирали именно эту... Эти образы. У всех обычное представление, что Греция – это костюм Афины, которая в белом платье, но на самом деле греки носят больше традиционные для себя в цветах красный, черный, белый, более закрытую одежду, а не такую, как мы привыкли видеть на богинях. Не лише закликають до співдружності з Європою, а ще й годують тамтешніми смаколиками. Італія, Франція, кухні тут різні. Пройти повз важко, бо ж паки аромати так і манять. Територія гурманів, французькі хот-доги, італійська піца та душевні кухарі, які охоче розповідають, чим багаті. Французские хот-доги, отличные домашние колбаски, куриные, свиные, пельмени, варенички, компотики, чайки, кофейки. Первый раз на самом деле мы участвуем в Днях Европы. Ну, нам нравится то, что проводится. Давайте будем ближе к Европе, давайте будем цивилизованней, воспитанней и европанизированней. А тут увесь шарм Італії. І піцею почастують, та й історію італійської кухні повідають. Мы представляем кухню Италии. Например, у нас есть пицца, у нас есть десерты Италии. Типа как сливочного десерта панакотта, который как более похож на желе. Сливки провариваются, слегка добавляется сахар и сверху поливают малиновым соусом. Итальянская кухня, она зародилась очень давно, где-то еще в 16 веке. И много говорят легенды, что пицца пошла с Италии, но это неправда. Корінний, хто придумав, це був француз. Француз не француз, а піца – то все одно продукт італійський. При цій думці і залишимось. Поки ж одні в історію зазирали, інші уже підготувалися здивувати своїми кулінарними фішками. Ehi compare, ci può suonare, chi si suona un friscaletto, e come si suona un friscaletto, un friscaletto e tipiti-tipiti-ta. За майстерність 5, а ми йдемо далі, крокуємо ярмарком, який, до речі, уже давненько став європейською традицією.
Європа має свої традиції, наприклад, ярмарка – це також європейська традиція, що кожне свято, особливо це сімейне свято, і ми зробили акцент саме на сімейних цінностях, на такій атмосферній обстановці. І тому ми розпочинаємо Європу саме з сім'ї. А це Саша. Ярмарок дівчинці прийшовся по душі, придбала собі ляльку-красуню. Мені напряжено з тим, що вона самодільна, що у неї дуже красиве платье, красиве, шарфик красивий, сумка і волосы. І взагалі, поділки самодільні, вони дуже красиві. Люди трудяться і стараються. І от виходять ось такі от примірно куколи. Організатори говорять, Дні Європи у Сумах прагнули зробити розмаїтими. Результат втішний. Ми вирішили дійсно поділити на такі зони. У нас зона є з Європ-клубами, і там працює також і жива бібліотека, також це і ростові ляльки, з якими можна сфотографуватися, і малеча зможе помалювати, пограти, і отримати кульку і гарний настрій, потім піти з своєю родиною і смачно ще поїсти. Ну а тут можна також стати ближчими до Європи, обзавівшись приміром синім та жовтим. Жовтим кольорами на своїй руці. Традиційно бліц-опитування, співдружність України та Європи, прогнозують сумчани. Європа сьогодні – це перспектива майбутнього, це краще життя, це гідність, це символ миру, це символ свободи, це найкраще, що може бути. Ще потрібно багато працювати, Україна ще не готова, на мою думку, але я вже бачу тих людей, які готові до змін, і я просто мрію до майбутнього Європи. І Україна зможе вступити в Європу, і ми будемо настраювати свої відносини між Союзом Європейським. Понимаете, все за год не делается. Много людей хотят, чтобы все произошло там в ближайшее время, но, к сожалению, как показывают другие страны, что путь к Европе лежит через народ, и много надо лет для того, чтобы мы присоединились к Европе. Мы должны соблюдать их традиции. Так же саме, головне сохраняти свої. Між тим, Днями Європи у Сумах організатори хотіли донести до сумчан один простий меседж. Європа – це не тільки якась атрибутика, Європа – це не тільки відсутствие формату, Європа – це в першу чергу уваження к себе. Тобто, коли чоловік уважає сам себе, він буде вже автоматично вести себе по-європейськи, він автоматично буде придержуватися якихось правил і автоматично буде щось створювати, щось робити, щоб зробити рідний город краще. Тому що Європа – це не тільки благородити свою квартиру, а зробити щось для подъезда, и не только сделать в своем районе, а сделать что-то для города. Тогда у нас будет Европа. Це все на сьогодні. Залишайтеся разом із нашою програмою «Знатимете більше». Четвер, 18:45, Сумський обласний телеканал. Щасти!